Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, ви знаєте, всі, хто працює з місцевими громадами, скільки разів до нас звертали, щоб частину рентної плати від користування надрами, які знаходяться на території місцевих громад, залишати в розпорядженні місцевого бюджету, для того, щоб розвивати соціальну сферу, для того, щоб розвивати ці місцеві громади. Саме цей закон зараз пропонує голова парламенту проголосувати. Я хочу, щоб всі місцеві громади почули, що якщо ми зараз не проголосуємо цей закон, це означає, що вони не отримають довгоочікувану частину рентної плати від користування надрами. Радикальна партія підтримує цей закон. Ми пропонуємо зараз його проголосувати для того, щоб місцеві громади з нового року 15% від рентної плати залишали в місцевих бюджетах. Це надзвичайно важливий закон. Другий закон – це підвищення зарплат патронатним працівникам, які сьогодні отримують копійки. Той, хто не голосує, той проти трудового народу і ворог українців.